каждому человеку нужно понимать, кто он, зачем он живет в этой жизни, что он может принести этому миру. Куди, на вашу думку, краще було віддавати власних дітей? У звичайну школу чи в альтернативну? Які між ними відмінності? Ігри люблять всі, і взрослі, і діти, і, звісно, підростки. Ми граємо з ними в бізнес, ми граємо в соціальні ігри інтересні. Я би сказала, що все потрібно починати з розвитку екологічного мислення. Музика дуже допомагає в розвитку не тільки маленьких дітей, але й взрослих. Це діти, вони такі двигателі прогресу. Говорить, от якщо б була така школа, і вона розказала, яку б школу вона хотіла. Когда человек решил для себя, что он идет в педагогику, это должно быть призвание.